Вони, як на мене, діляться в своїй переважній більшості на дві частини. Ті, до кого росіяни дійшли і вони стали колаборантами, і ті, до кого росіяни не дійшли, і тепер вони роблять вигляд, що вони патріоти. Я не вважаю, що йдеться про так зване перевзування. Вони повинні зібрати свої речі або в тюрму, або на виїзд. Придбістрашні. Майже в той час, коли ворог знову почав бити по центру Києва, по дитячих площадках, Ілон Маск вирішив показати нам карту країни. З Кримом і Донбасом. Проте цю карту ніхто не хотів би бачити в Україні. На ній результат виборів 2012 року з промовистим поділом країни на дві частини. Зрозуміло, що цим хотів сказати Маск. Ця карта не унікальна. Починаючи з других виборів Кучми в 99-му році, політтехнологи, здебільшого російського походження, створили комфортний концепт розділення України за географічною ознакою. Власне, так був створений так званий проросійський електорат. Спочатку як маргінальне явище для комфортної перемоги Кучми у комуніста Сімоненка. Але наступні 20 років цей концепт накачувався такими ресурсами, які в 2014-му, а потім у 2022-му році використає Путін. За цією політтехнологічною моделлю стояла безліч не найкращих людей. Від Табачника до російського імперця Сергійцева. Від Грановського до американця Монафорта. Проте він штучний. У вас доволі жорстка позиція по колишніх членах ОПЗЖ, які залишаються в Раді. Позиція дуже проста. Якщо двома словами, то «русскому міру» не місце в українському парламенті. Якщо більш розлого, то очевидно, що там, до 2014 року людина могла займати будь-яку позицію. Це політичне життя. Після 2014 року, коли Росія почала агресію проти України, захищати Росію – це означає бути ворогом. Це п'ята колона. Вони самі обрали це собі, цей шлях. Ну, а чим все завершилось, ми знаємо. Повномасштабним вторгненням. За це треба нести відповідальність. Крім того, я думаю, що серед них є прямі агенти російські. Я не кажу, що всі, але вони очевидно, що є. Подивіться, хто стали колаборантами на окупованих територіях? Це ті самі ОПЗЖ, представники саме цієї партії. І тому ті, хто, знаєте, вони, як на мене, діляться в своїй переважній більшості на дві частини. Ті, до кого росіяни дійшли, і вони стали колаборантами, і ті, до кого росіяни не дійшли, і тепер вони роблять вигляд, що вони патріоти. Ну, я в це не вірю. І тому вважаю, що коли вони знаходяться в Верховній Раді, це інформація, це і засоби впливу, і воно абсолютно не потрібно. Ну, просто тримати агентів ворожих в серці, якби, української держави. Тому їх треба виганяти. Тим більше, що я знайшов і в цьому, знаєте, таке моє ноу-хау. Тому що те, що їх треба вигнати, мені здається, багато хто людей говорили, але ніхто не пропонував механізм. А я знайшов механізм, яким чином це можна зробити. Справа в тому, що депутати Верховної Ради від ОПЗЖ, більшість з них прямо підпадають під норми закону, які дозволяють забрати мандат. А саме, частина з них вийшла зі складу фракції ОПЗЖ, які були обрані за списком. Це пряма підстава згідно Конституції. А частина покинула Україну, фактично на постійне, змінила постійне місце проживання з України на іншу країну, на Францію, на Росію, я не знаю, на яку ще, але не Україна. Ну все, у нас є всі підстави, і в них треба мандати забирати. Дивіться, вони ходять на засідання. Не всі, але більшість. Якась частина. Да. Доволі слухняно голосують. Супер слухняно голосують. Сьогодні вони голосували за Ічкерію? Не знаю, треба подивитись. Я не дивився результати голосування. Цікаво. Але думаю, що зараз вони за все голосують. Тому думаю, що вони голосують за все, і це не має нас якимось чином збивати зі шляху істинного, що їх треба гнати. Тому що вони зараз за що завгодно проголосують, вони виходять, божаться. Вони розповідають нам, як вони захищали в березні тут країну. Ну це просто на голову не налазить. Тому на це не треба звертати увагу. А оці зараз формуються там такі депутатські групи, їх вже дві. Для чого це робиться? Це якась домовленість з владою? Вони корисні зараз? Це, дивіться, їм треба було розтворитися. По-перше, їм треба було розтворити, що начебто ОПЗЖ вже нема. Що вони і зробили? Далі, якщо ти не маєш групи, то ти не маєш певних прав. Тому що група дає право на виступ. Група дає право на приміщення в Верховній Раді, група дає якісь інші можливості, участь в погоджувальних радах і так далі. Тому вони створили групи з метою отримувати далі інформацію про те, що відбувається, впливати на прийняття рішень, наскільки можливо. І вони цим займаються. І в мене питання, вони цим займаються в чиїх інтересах? Хороше питання. Я думаю, що через брак просто голосів є якась домовленість. Очевидно, є сьогодні домовленість між владою і їми про те, що вони корисні,
Вони потрібні владі, але, вибачте, це не державі вони потрібні. Щоб вони були потрібні державі, це інша історія. Владі просто зручно, що є декілька десятків голосів, які готові, які бояться, які голосують за все, що їм скажуть. Це нічого спільного немає з державним інтересом, це нічого спільного немає з демократією. І заяви там голови партії «Слуга народу», наприклад, яка виходить і каже, що ми, у нас конструктивна співпраця з ОПЗЖ, ну це, вибачте, це мінус і вам. І те, що вони сидять в парламенті, це мінус нам всім. Тому я вважаю, що це треба припиняти, забути про цей тимчасовий, абсолютно, знаєте, сіминутний інтерес політичний, і все-таки працювати на державницьких засадах. Виходите до Верховної Ради. От що це взагалі за відчуття працювати в одному офісі разом з умовним Шуфричем, Льовочкіним, Суркісом і так далі? Вони якось спілкуються зараз про щось з рештою депутатів? Ну, спілкуються, так. Да. Нестор підходить, спілкується. Ну, тут же треба пам'ятати, що я прикладом Нестора Шуфрича знаю з 2000 року, може, з 2001-го. Ну, тобто, більше 20 років. Ну, відношення у мене складне, ну, тому що, можливо, глядачі там пам'ятають, що я ще задовго до 24 лютого колись тому самому Нестору Івановичу в етері одного з каналів українських сказав, що не дуже розумно з вашого боку запитувати, чому не оголошена війна офіційна. Тому що, значить, за умов офіційної війни, з такою пропагандою, яку, значить, транслює ваша фракція, то вас треба було б судити за законами воєнного часу. Ну і там за певних умов, як колись це робили, розстріляти просто за зраду, за державну. Ну, тим не менше, вони є народними депутатами України. Вони декларували, ті, що не втекли, ті, що не перейшли на бік ворога, декларували визнання своїх помилок. Зараз публічно займають позицію проукраїнську, навіть іноді таку радикально проукраїнську і продержавницьку. Хто б міг подумати ще там, от восени минулого року, що зараз з трибуни Верховної Ради будуть лунати такі промови, і саме хто їх буде проголошувати? Олександр Вілкул. Так, це один з яскравих прикладів. І тут я хотів би акцентувати на тому, що все ж таки в багатьох випадках я не вважаю, що йдеться про так зване перевзування. Я вважаю, що має місце, ну, дійсний злам уявлень, світу уявлень. І, ну, люди, ну, щиро працюють на спільну перемогу. Щодо того, чи можна вірити, то, ну, от є така точка зору радикальна. От мене завжди вважали радикалом, хоча я таким насправді не є. І от людям, які зараз так доволі радикально кажуть, що нікому з них вірити не можна, вони всі зрадники, всі злочинці. Я би нагадав дуже просту, ну, якщо, звичайно, люди там дотримуються християнської етики, дуже просту максиму, що виміряти щирість каяття може тільки Бог. І нам, тим, які в миру, як то кажуть, да, залишається, ну, тільки оцінювати поведінку людей. Якщо люди, ну, дійсно її змінили зараз, якщо люди не роблять нічого шкідливого для країни, для перемоги, то, ну, добре. Якщо люди кажуть, що вони змінилися, добре, нехай справами докажуть, що вони дійсно переглянули свої погляди і дійсно готові зробити все, щоб Україна перемогла. Я не можу поставити запитання Богом, але утилітарне питання до вас. Ви підтримуєте ідею позбавлення мандатів цих людей? Чи вони мають спокутувати в статусі народного депутата свою провину? Я підтримую ідею розглянути в залі Верховної Ради текст змін до закону про статус народного депутата, якщо такий текст з'явиться. Бо от вийшло розслідування на одному з українських YouTube-каналів. І тут я, до речі, хочу зробити таку рекламну інтеграцію.
і звернутися до всіх глядачів вашого каналу з закликом дивитися більше український YouTube, ставити більше вподобайок, дзвіночків і так далі. Підписуватися. Обов'язково підписуватись. І ще, якщо є можливість донатити, бо навіть невеликий донат українським ютуберам, він точно допомагає зміцнювати не просто український медіапростір, а ще й українську інформаційну безпеку. Так от, на теж популярному каналу, який я постійно дивлюся, коли тільки з'являються нові продукти, було розслідування про ганебну практику, виплати заробітних плат, і там інших депутатських грошей, зокрема там на утримання помічників, зокрема для тих депутатів, які точно є зрадниками, і щодо яких вже є карні справи, або вже факт зрадництва абсолютно очевидний, і просто доведення там карної справи до суду просто є питанням скоріше технічним, ніж теоретичним. Відповідь проста. Є такий закон. Я там дуже чекав в тому розслідуванні хоча б риторичного запитання, чому не був змінений з 24 лютого закон. Тому що частково у мене є відповідь на це питання. А я прихильник того, щоб до перемоги на особистості не переходити, навіть не переходити на те, щоб називати назви конкретних фракцій. Але хочу сказати, що питання про зміну закону, воно піднімалося. І хочу сказати, що воно не знайшло підтримки у більшості фракцій і груп. І нам навіть там дорікали, що оце ви хочете узурпувати владу. У вас уже і так, тут повнота вся влади, і марафон, і все решта. І ви хочете нанівець звести статус народного депутата і взагалі все узурпувати під президента, під офіс президента. Це зовсім не так. В цій ситуації це було точно, я би сказав, нечесно, як мінімум, закидати нам це. Тому що якраз ми чітко розуміли, що є запит у суспільства, наша фракція. І нам треба показати, що парламент не стоїть осторонь цього питання, і що ми готові вирішувати цю проблему. Зараз так, такий що... період часу, коли ми бачимо, що рішення приймаються швидко. Коли є там воля до виконання, просто дуже коротка ця інтенція. Я спитаю про інше. Зараз є депутатська фракція «За жир», її називають «За життя та мир». Тобто це ті люди, збиті льотчики ОПЗЖ, які щось сформували. Наскільки мені розповідали, спростуйте, можливо, що керується вона чи не з Монако, там, Абрамовичем безпосередньо, і що саме вона доволі коректно себе поводить, голосується, що треба, і якось корелюється там з провладною фракцією, як голосувати. Чи так це, і чи взагалі може бути так? Вони, якщо повертатися до того, з чого ми починали, вони підтримують всі там продержавницькі, проукраїнські ініціативи, підтримують і публічно, і голосують за них. Тут у мене жодних питань, тим більше претензій немає. Ким там вона керується, в який спосіб, мені важко сказати, бо я присутній за посадою як голова комітету на всіх погоджувальних радах. Я бачу, що насправді вони беруть участь в обговореннях. Тут же має йтися не лише про цю групу, а також і про групу «Відновлення України», яка теж є частиною колишньої ОПЗЖ. У них, в принципі, приблизно така сама зараз політична позиція і поведінка. Але вони не просто якось автоматично погоджуються з всіма ініціативами. Ні, їх представники обговорюють, ставлять запитання. Доволі часто вони там не згодні з певними речами. Не будемо зараз заглиблюватись. Це професійна дискусія. Взагалі зараз на погоджувальних радах відбувається професійна дискусія. Там є, звичайно, на жаль, все, що достатньо, будемо чесно казати, політиканства. Але все ж таки, коли його нема, то це професійна дискусія. І члени погоджувальної ради разом з головами комітетів іноді доводиться на комітетах повертатися до обговорення там тих чи інших законів, щось змінювати для того, щоб потім у нас в залі було там 10, іноді більше законів, те, що у нас голосується без обговорення. Та якщо перше читання, то просто без обговорення і одразу пішло на друге, або навіть там без обговорення і в цілому, тобто одразу перше і друге читання. І тому я точно знаю, що вони беруть участь в
переговорних. Це не просто якийсь одобрямс. Що ви взагалі відчуваєте, коли ви бачите представників екс-ОПЗЖ в Раді в ці дні, вже скільки, 7 місяців війни? Я відчуваю дежавю, тому що ті люди, які думають, що з ними можна гратися і, знаєте, їх приручити, ну, я думаю, що вони сильно помиляються, тому що це такі достатньо досвідчені політики з ОПЗЖ, вони зараз уже не ОПЗЖ, а якось по-іншому називаються, але суть від цього не міняється. Я думаю, що це така законсервована кухівка, яка в потрібний момент, така консерва, знаєте, взірветься. Тому дуже наївно думати, що їх можна якось приручити, можна якось там залякати, все, вони набагато більш досвідченіше, ніж всі інші політики в парламенті, і вони знайдуть собі можливість, як знову, знаєте, восстати з пепла. Чи вважаєте ви, що потрібно забирати мандат, робити якісь більш жорсткі кроки? Так, я вважаю, що потрібно забирати мандат, хоча більшість моїх колег говорять, що це не конституційно, немає, вони оскаржать, це дуже складна процедура, але я вам хочу сказати, є там, я думаю, що це ми ж змогли зробити декомунізацію, хоча по великому рахунку теж можна було довго розповідати юридичні нюанси. Ми зробили в свій час люстрацію, що теж почистила ряди Януковича. Це так само робила Польща. Тому можна скільки завгодно говорити про юридичні нюанси, оскарження, що це буде складно захищати. Але є принципова така, знаєте, магістральна лінія. Якщо ми вирішили, що ці люди, які фактично привели країну до війни і знищували її абсолютно планомірно, системно, багато років, вони повинні зникнути з політики, вони повинні зібрати свої речі або в тюрму, або на виїзд. Я спілкувався з вашим колегою з Європейської солідарності, він також доволі жорстка в нього позиція, і він назвав їх агентами. І я от подумав, можливо, якщо вони агенти, можливо, це певний запобіжник від того, що вдарять по куполу в якийсь момент, поки вони там є. Ні, я думаю, що вони агенти, які вже давно проштрафилися. Вкрасти 5 мільярдів з бюджету ФСБ і Путіна і нічого не зробити, я думаю, що вони вже давно в чорних списках, і шансів у них, скажімо так, як це сказати, відбілитися в Кремлі буде мало. Тому насправді ніхто їх там особливо рахувати не буде. Я не знаю, хто з існуючих політиків, які залишилися в Україні, мають хоч якийсь вплив зараз в Росії. Їх списали як непотрібний матеріал. Єдиний, кого дійсно забрали, це був Медведчук, і це була там козирна карта. А всі інші це биті карти, вони будуть списані. Та навіть якщо війна закінчиться нашою перемогою, вони не перестануть намагатися створити тут проросійські сили і знову із середини України її розкачувати. Тому тут треба дуже обережно дивитися на всі проекти, які будуть з'являтися в сторону, скажімо так, легкої проросійськості. Про це я хотів також спитати. Як ви бачите, який далі шлях? Як будуть розмовляти з тим електоратом, який до цього моменту вважався проросійським? Що йому запропонують ці люди? Ну, давайте спочатку подивимося, хто залишився з проросійського електората. Ви розумієте, що на окупованих територіях або на територіях, на які відбувалися воєнні дії, багато людей, які були проросійські, які мали зв'язки в Росії, які мали бізнес в Росії, які мали родини в Росії, вони виїхали в Росію, а не на територію неокуповану України і в Європу. Тому давайте подивимося на це тверезо і скажемо, що люди, багато людей, які мали російські такі наративи, вони поїхали в Росію, їм там комфортніше. І демографічно це буде виглядати, тобто політична карта і політичний ландшафт буде виглядати зовсім по-іншому, ніж він виглядав до війни. Тобто не можна накласти просто демографію, виборчі списки і політичний ландшафт до війни і після. Це два абсолютно різних фрукти. Це треба сідати і дивитися, дійсно, скільки залишилося проросійського електорату, а скільки буде незадоволеного електорату, який буде говорити про те, що от Зеленський, як зараз уже ці наративи є, розв'язав війну, ми всі постраждали, це теж буде сильно розкачуватися. Ми розуміємо, що така риторика, вона теж більше впадає в російський наратив, ніж європейський. Ви згадали про декомунізацію, а як ми можемо, ви можете посилити історію позбавлення оцієї проросійської лінії?
загалом на майбутнє. У нас формально, юридично немає нічого, що є проросійським і є комуністичним. Воно все заборонено. Є одна проблема. Так, є одна проблема в тому, що ці люди мімікрують з такою швидкістю, що неможливо просто придумувати законодавство, треба просто на ходу для того, щоб якось їх ловити. Давайте не будемо себе тішити ілюзіями, що ми зможемо юридично і демократично обмежити цих людей. Ні, вони мімікрували, вони оділи вишиванки, вони зараз всі розповідають, як вони люблять Україну, вони роблять фоточки з рушницями, зброєю, вони щось там навіть донати якісь роблять. Дивіться, це все, ну, як ми розуміємо, та, це все такі декори, які вони вимушені робити для того, щоб вижити в цій ситуації. Як тільки ситуація стабілізується, як тільки війна відійде на другий план, вони зразу ж вилізуть з порядком денним своїм проросійським і будуть тут розповідати свої історії, які вони розповідали 30 років, і фактично розколювати суспільство. Тому не будемо тішити себе ілюзіями. Всіх ми їх, ну, хіба що по списку просто скласти і, як це сказати, поіменно їх відловити. Але ми, якщо ми демократично країна, ми не можемо цього робити. У нас же не 33-й рік, та? Ми не будемо розстрільними тройками їздити. Тому юридично законодавчо це зробити неможливо, але щось на кшталт люстрації політиків, які були проросійськими, треба зробити, і в цьому повинна допомагати, в тому числі закон про колаборацію, закон, який ми прийняли, і його ефективне застосування не тільки на рівні, там, знаєте, села, що знайшли одного колаборанта, а на рівні, в тому числі, Верховної Ради. Деркач до сих пір є депутатом Верховної Ради, числиться, і, вибачте, багато аналогічних панів ходить в комітети і слухає, про що говорять, в тому числі, і в Комітет оборони і безпеки. Після розвалу Радянського Союзу було багато розмов, що ми не пройшли такий період переосмислення, ми не проговорили все, що відбулося, ми, можливо, навіть мав бути якийсь трибунал. Як ви вважаєте, от після війни, як ми маємо поговорити про оцю всю історію поділення суспільства, його використання на виборах всіх, взагалі про проросійські наративи і так далі? Ми точно повинні про це поговорити, але ми з вами можемо поговорити тільки десь в Ютубі. Тому що ви знаєте, що всі наші ТВ-канали і медіа, вони 85% контролюються олігархами. Тому у нас 30 років такі питання не обговорювалися, а обговорювалися ті питання для того, щоб зручних політиків десь там в парниках виростити і закинути для того, щоб вони дерибанили бюджет в Верховній Раді, в Кабінету міністрів. В цьому і є основна проблема України. Тому що олігархи вирощують абсолютно безхребетних політиків, безхребетні політики роблять на користь олігархів, і все це відбувається через медіаресурси. Тому ми, безумовно, повинні про це поговорити відкрито, а також поговорити, чому так сталося, що рік нас попереджали про війну, але ми не готувалися, майже не готувалися. Та? Ну, тобто є багато питань, які не повинні, як і в сім'ї, знаєте, треба все проговорювати, навіть якщо це дуже гострі питання, так і в державі треба проговорювати все, щоб майбутнім поколінням не залишалося, як це, ложку знайшли, а садок остався. Так от, одним словом, це треба проговорити. Я просто не вірю в те, що це можна буде проговорити і зняти ці всі, всю цю біль, тому що олігархи все рівно як контролювали, так і будуть контролювати ефір. Ви свій вибір зробили до 2014 року. А є зараз група осіб, які, ну, інколи доволі кумедно, але також транслюють патріотизм. Я там за Вілкула, Добкіна і таких подібних. Чи потрібно цьому довіряти? Наскільки це взагалі може бути щиро після такого бекграунду? Це вже інша історія. Тобто, да, дивіться, да, ми, тому що про парламент я сказав, я вважаю, всіх, по кому ми маємо підставу, треба просто з парламенту виганяти. Ще раз, там ми не порушуємо верховенство права. Це абсолютно конституційні будуть речі. Друге. Я подав відповідний проєкт постанови в Верховну Раду, його можна легко розглянути будь-якої хвилини. Тепер більш широка тема. Виходить Добкін і каже, я за Україну, і що з цим робити? Я вважаю, що це залежить від того, ну, тобто, що він хоче робити. Тобто, якщо людина каже, дайте мені автомат, я піду на передову, на автомат, іди на передову. Ніяких проблем немає,
захищай державу, покажи, що це в тебе щире. Якщо людина виходить і каже, я тепер патріот і дайте мені посаду, то це абсолютно інша історія, мені здається. І тут в мене особисто є величезні питання, чи дійсно патріот, чи ні. Взагалі, ну от я би з цього виходив. Я цим людям в цілому не довіряю, тому що, ну повторю ще раз, після 2014 року, коли вже частина території України була анексована, ну я не можу, я не розумію, як людина каже, а я не розумів, я не розумію. Ну що, не розумію, що. Ну це були безкінечні з ними розмови, чи Крим, чи ж хто напав на Україну, ніхто не нападав, громадянська війна. Їхня ж риторика нічим не відрізнялася. От в минулому скликанні поруч з ними сидів Балицький. Ну так він говорив з ними одні й ті ж самі речі, він був їхнім другом. Сьогодні це гауляйтер Запорізької області. Та вибачте, чим ви відрізняєтесь? Тим, що просто до Мелітополя дійшли і Балицький, значить, влився, а до вас не дійшли? Ну тому я особисто й не довіряю. Я особисто вважаю, що якщо людина хоче воювати, якщо людина каже, я буду волонтерити, привозити, ну то це справа військових, брати в неї чи ні, але це, ну, прийнятно. Але якщо людина каже, я патріот і дайте мені посаду, ну я б не давав. Ви обиралися за мажоритаркою в Одеській області, на півночі Одеської області. І от в вашому регіоні всі, хто обирався до вас, вони так чи інакше змушені були або самі так хотіли, але вони загравали з проросійськими наративами, тому що начебто такий регіон. Тим не менш, це з півночі Одеської області, поруч Черкаська область, Вінницька, і там такого не відбувалось. Чому? От так сталося, що є певні області в Україні, хоча це географічно ніяк не пов'язано, де оцей проросійський наратив і створення проросійського електорату відбулося в якийсь період? Я, ну це, я думаю, історичні речі, достатньо глибокі. Тобто є дійсно окремі регіони України, де сентиментів до Росії було більше, ніж в інших місцях. Це об'єктивна реальність, це схід України, це південь України. Якщо брати ту саму Одеську область, то цього більше в Бессарабії, менше на півночі. Однак, якщо порівняти Одеську область з Вінницькою, то навіть північ Одещини більш була вразлива. Там довгі роки працювала російська пропаганда. Тобто це безліч є причин, на це можна там годинами це обговорювати, ну але це все в минулому. Сьогодні не залишилось регіонів в Україні, які хоч якось там, це окремі маргінальні люди, що можуть знайтись, які мають якісь сентименти до Росії. А з точки зору регіонів їх більше не існує. Нема такого регіону, де хтось любить Путіна і хоче, щоб він прийшов. Ви всі побачили, куди він прийшов, Маріуполь і там інші. Що це просто нищення, смерть, що це просто зло в його якомусь дистильованому вигляді. Тому сьогодні цієї проблеми немає взагалі. Ну а так, реально, да. Ну і не забувайте, і Росія над цим працювала роками. Наприклад, та сама Одеса, у нас були такі персонажі, як Марков. А в Маркова був телеканал АТВ. А телеканал АТВ в ті часи, наприклад, я пам'ятаю, що всі ходили, тільки одеські журналісти, і заздрили, і хотіли працювати там на АТВ, тому що там були найвищі зарплати, найбільше грошей. Але звідки все це йшло? Телеканал, який просто розмивав постійно все, що є українське, і просував все, що є російське. Очевидно, що це були просто російські гроші, і такі, як Марков, були просто російськими агентами. І Росія в першу чергу вкладала зусилля в такі міста, як Одеса, Харків, а не в Тернопіль чи Івано-Франківськ. Тому що тут вони очікували більшого ефекту, і зацікавленість з них була більша. Ви кажете, що ніяких сентиментів до Росії не залишилось. Тим не менш, чи залишився сам електорат? І чим до нього підуть колишні проросійські політики далі, як ви думаєте? Покаже життя. Думаю, що в більшості цього електорату не залишилось. Ці люди змінили точку зору. І ці люди зрозуміли те, для когось вистачило подій. Ми зараз вже не про політиків, тому що, я ще раз кажу, політики, які розповідали про, що те анексія, не анексія, я це просто не сприймаю. Ми кажемо про виборців. Це, в принципі, ситуація, знаєте, ну я сам пройшов через велике переосмислення. Для мене вистачило подій початку 2014 року, щоб зрозуміти, хто є ця Росія. Для багатьох людей ще був потрібен час, але тепер вони все пройшли, вони все зрозуміли. І ніяких сентиментів в них не залишилось. Тому, якби з точки зору електорального, тобто взяти 5%, бути представленим в парламенті, я думаю, що проросійські сили не мають взагалі жодної перспективи. Є окрема частина людей, які просто розчарували зараз політиці. Вони, я думаю, зараз ми не бачимо їхню позицію, тому що вони відповідають, я не голосую, я проти всіх. Це певна психологічна така травма, в них ще відбувається, ми ж знаємо, етапи, да, травми.
Тобто відмова, гнів, прийняття, в одних ще прийняття не відбулося. І вони на якомусь проміжковому етапі. Ну і є окремі, ну це зовсім маргінальні люди, там я думаю, що їх вони є, але їх дуже-дуже мало, які до сих пір чекають на Путіна, але вони електорально вже не зможуть нікого провести. Ну і більше того, я вам скажу, я хочу побачити того політика в Україні, який, навіть розраховуючи на такі голоси, вийде з чимось подібним. Куди він взагалі дійде? Яким чином він буде проводити кампанію, коли навколо люди, чиїх рідні, близькі, вбиті цим режимом, Путіним? І я просто не уявляю собі, як така політична сила зможе в принципі існувати в Україні. Тому, якби, як повернення повністю проросійських сил, такого якогось проросійського наратива, навіть в меншому об'ємі, я в це не вірю зовсім. А як те, що саме ці політики спробують собі знайти якусь платформу, де вони будуть, як вони сказали, тепер ми не ОПЗЖ, а ПЗЖМ, платформа за життя та мир, і будуть щось просувати, типу, оцей історії про мир, за мір, ми за мір, дир-дир-дир. Ну, це все можливо, однак я сподіваюся, що вже імунітет в українського суспільства з'явився, і цим людям не буде місця в українській політиці. В вашому додепутатському житті великий ви маєте досвід. От саме явище проросійського електорату, наскільки воно створено технологічно, а наскільки це реальність, яка постала із якихось соціально-культурних, географічних умов і так далі? Є такі російські політтехнологи Сергєєв, Куліков, які створили цей концепт поділу на сорти України і продали його Януковичу доволі успішно. А далі майже всі були заложниками ситуації, коли якщо ти хочеш обратися від якогось району в Донецькій області, ти маєш заграватися їм проросійським наративом. Мова, антінато, побєдобєсі і так далі. Наскільки тут більше технології, а наскільки більше реальності, якої постава? У будь-якому хорошому запитанні вже є відповіді. Ви задали хороше запитання. Там є дві відповіді – так і так. Ну, але тепер доведеться докладніше про це поговорити. Значить, ну, по-перше, дійсно, це певна тяглість культурно-історична. Вона, звичайно, там радянська і пострадянська. Кількість цього електорату зменшувалася. Це те саме, що було свого часу з комуністами, які свого часу мали велику фракцію, мали там більше 20% людей, які за них голосували. Якщо там скласти з соціалістами, то у нас взагалі до десь 2004-2006 року у нас був лівий парламент з більшістю лівих партій, так скажімо. Так? І те, що нас, отут я не побоюся цього слова, врятували від лівого реваншу, і це ж треба пам'ятати, що це ж не європейські ліві, а це от такі наші пострадянські, посткомуністичні, посткомсомольські такі ліві. Та? Тому я кажу, що це було погано би для країни. Нас врятувало тільки те, що вони собачились між собою значно більше, ніж навіть собачились з владою. Але, тим не менш, їхній електорат старішав, його ставало менше. І, в принципі, коли вже дійшло до заборони Компартії, то їхній електорат був маленький, можна сказати, мізерний. І навіть за умови там підтримки московськими грошима до там останніх виборів за Януковича 12-го року вони вже мали там дуже-дуже мало мандатів. З проросійським електоратом приблизно та сама історія відбувалася. Тобто їх меншило просто. Чим більше людей входило в вік електоральний, людей нових поколінь, які народилися вже в незалежній Україні, які нічого, крім незалежної України, не знали, які фактично переважна більшість вже не мали ніяких проблем з українською мовою, з українською культурою, тобто абсолютно спокійно володіли і українською, і російською мовою, якщо брати там східні регіони, ну і так далі. Тобто ця кількість знову-таки зменшувалася. Але технологічна частина, безумовно була присутня. І саме завдяки, тільки завдяки ній, то ця кількість проросійських виборців, вона меншала, на мій погляд, трохи повільніше, ніж могла би меншати. Ну і там дуже багато всього. Це ми окрему програму можемо записати з вами про це, бо там і певні успіхи Росії в реформуванні початку нульових, успіхи Росії у зростанні добробуту громадян. Не слід забувати, що одним з наслідків доволі вдалого ліберального реформування в Росії було покращення умов ведення бізнесу. Так, там був такий договір суспільний
Вже, в принципі, він там до кінця другої каденції Путіна склався. Та? Значить, ми вам даємо жити, як ви хочете, а ви не лізете в політику. Який от зараз був остаточно зруйнований мобілізацією. Але для багатьох людей в Україні, і це треба чесно визнавати, бо якщо ми цього не визнаємо, ми будемо мати і далі проблеми. От зараз Москальня, Кацапня, Орда, Напала – це все правда. Це все правда. Прийшли дикуни, вбивають людей наших, грабують, руйнують наші міста, дивуються наявності унітазів, не вміють навіть ними користуватися, дивуються наявності асфальтованих доріг в селах. Ну, тобто, дикуни, дійсно. І хочеться сказати, це взагалі от така дикунська орда, дикунська навала. Але це все складніше, так не можна спрощувати. І треба чесно сказати, що був період, довгий період, коли люди з нашої країни їхали туди, там відкривали свої підприємства, там відкривали бізнеси, туди інвестували, тому що там була захищена власність, тому що там були захищені інвестиції, тому що там держава значно більше робила для того, щоб підприємці від малих до середніх, навіть великих середніх, себе комфортно почували, так, вирішували питання розвитку інфраструктури для підприємництва. Тобто все це було. А ми запізнювались, роками запізнювались. Так. От пам'ятаючи про це все, знаходячись там, от зараз ми записуємо це інтерв'ю, де нещодавно був удар просто по перехрестю, де загинули люди, які просто їхали на роботу. Тут дитяча площадка. У нас там за спинами та зруйнована дитяча площадка, дитячий майданчик, на якому просто на щастя не було дітей. І не забуваючи про це все, не нехтуючи і не стидаючись почуття ненависті до ворогів і окупантів, ми все ж таки маємо пам'ятати коріння певної частини наших проблем. Зокрема, в тому числі тих, через які ми свого мали часу і президента Януковича, і потім втрату Крима, окупацію Крима, і початок війни на Донбасі, і чому ми прийшли до того всього такими ослабленими. І в цьому також винна Росія, яка цілеспрямовано тут сіяла зерна зневіри, зерна такої байдужості до нашої країни, зерна відчуття того, що ми якісь недорозвинуті. Failed state. Failed state ми б тут не прийняли. Але от те, що ми такі невдахи, що у нас все не виходить, все не вдається і так далі, і так далі. Оце було дуже успішно реалізовано. А навпаки, постійно транслювався приклад, а от яка успішна Росія, яка сильна Росія, яка потужна Росія. Це частина цієї технології. Тобто поділ моїх, на жаль, колишніх знайомих, достатньо близьких, і того самого Сергійцева, і того самого Кулікова, які на моїх, насправді, здивованих очах перетворилися на ідеологів російського фашизму, оцього рашизму новітнього, з ухилом відчутним в нацизм. От він нам має нагадувати, що там були такі речі, які ми запам'ятали, три сорти і так далі, але там були значно більш глибокі речі, до яких оці от двоє не були допущені. Їх робили люди значно більш впливові і значно більш серйозні в Кремлі і навколо Кремля. І ці речі, на жаль, були дуже руйнівними для нашої країни. Страшне одужання, страшне пробудження, дуже важкі, як то кажуть, знаєте, токсичні ліки, які ми маємо зараз, змушені зараз приймати. Але ми точно закінчимо цей курс лікування. В 21 столітті люди, та й в нашій країні, не лише ж, от, знову таки, забули концепцію, що ми не вдах, і в нашій країні, в дуже багатьох клініках люди успішно рак долають. Хіба ж ми не подолаємо рашизм? Подолаємо. А що буде далі? Наскільки війна змінить оце електоральне поле? Я розумію, що багато невідомих зараз. Тим не менше, чим політики, а вони точно підуть до того електорату? На чому вони ще спробують зіграти, як ви думаєте? Це цікаве запитання. Взагалі, коли майбутнє дуже важко прогнозується, це найбільш такі цікаві вправи. Ну, я вам чесно скажу, у мене буде така нудна відповідь. Недостатньо даних.
Тому що зараз провести коректні соціологічні опитування, причому різних типів, не такі, чи довіряєте ви президенту, чи довіряєте ви Верховній Раді, чи щось там таке. Ні, це все, ну, не те. Тут серйозні опитування з серйозними складними запитаннями. Це так звані якісні дослідження, коли так збираються так звані фокус-групи і спеціально навчені люди просто спілкуються з громадянами на обрані теми за спеціально розробленою методикою, намагаючись з'ясувати не просто, що люди от там кажуть так от сходу, що називається, а що вони дійсно в глибині там думають. У нас таких даних на сьогодні немає, тому було б дуже некоректно зараз намагатися щось таке припустити. Можу тільки сказати, як фахівець, що буде дуже важливим, як люди будуть собі, ну і які люди, та, будуть собі уявляти норму. Ну от, поясню, от мир – це, в принципі, норма. Ну і це коректний приклад, бо стан миру для кожної людини – це нормальний стан. Ми, щоб про нас там не писали частіше письменники, іноді філософи, але от з наукової все ж таки точки зору, людина – це мирна істота. Те, що ми, ну, починаємо воювати, це не означає, що це для нас природно. Йти і вбивати один одного. Ну, це наш такий еволюційна перевага, що ми легко можемо це починати робити, але ну, це якщо нас вже змусили це робити. Так ми просто не беремо там палку, і наші там далекі пращури не робили так, не брали там палиці і не йшли там вбивати сусідів. Це байки. З точки зору антропології такого просто не було. Тому от мир – це норма, але ну, мир – це тільки один з аспектів норми. От якої буде норма з точки зору людей в Харкові, в Одесі, в Миколаєві? От що таке нормальне життя? От коли все закінчиться нашою перемогою, і коли ми з'ясуємо, що таке норма, тоді ми зможемо зрозуміти, як... І тут я вам точно можу сказати, що оцей пасіанс електоральний, він буде зовсім по-іншому виглядати. Зовсім інші будуть карти на столі, як то кажуть. Ну, до речі, карта – це коректний термін соціології, соціологічна карта – це є такий термін. А зараз до перемоги. Це навіть, знаєте, беззмістовно з наукової точки зору. Бо я завжди пригадую розмову з своїм дідом, який був ветераном Другої світової війни і пройшов її всю, з 41-го під Дніпропетровськом до 45-го у Празі. А я у нього колись запитав, от ви от там вже під кінець, може там десь в квітні, там, от ви там мріяли про те, от, яке у вас буде життя після війни. А він просто почав сміятися і сказав, про що ти кажеш? Ми мріяли про один день без війни. І всі один з одним говорили про те, от як ми проживемо оцей один день без війни. Хто що буде робити? От в день, в якому не буде війни. От і всі планували якісь такі от для себе справи без війни. Горизонт планування навіть для нас, які зараз сидять в Києві, так, який зранку був під обстрілами, а зараз чудово золота осінь, і тихо, і люди гуляють, і чудово, і посміхаються, але війна все одно є. Горизонт планування під час війни – це день. Тому все будемо прогнозувати після. Є такий досвід після Другої світової війни, коли за тим же планом Маршалла з західних урядів були, ну, по суті, викорінені радикально ліві партії, скажімо так. Чи є можливість якось екстраполювати цей досвід на сучасну Україну? І просто позбавити взагалі такого явища, як умовне ПЗЖ, да, як умовна партія регіонів, або будь-що з проросійським наративом, з російським закликом до проросійського електорату, можливості на існування? Вже є, насправді. Є вже закон про заборону
пропаганди нацистської рашистської ідеології. Дай Бог, до кінця року маємо це зробити. Приймемо закон про медіа, де про це теж багато говориться. Там є розділ спеціальний 9. Так, я вважаю, що досвід, звичайно, денацифікації і декомунізації. Денацифікації, звичайно, в постнацистській Німеччині. Демілітарізації в імперській Японії, дефашизації в Італії, в Угорщині, в Румунії, значить, де теж при владі були фашисти під час Другої світової, і потім декомунізації після 1989 року, він точно має стати в пригоді. І певні кроки зроблені вже. Ну, я думаю, що тут треба буде просто в те, що зроблено, доповнити ще там деякими штрихами, які достатньо нескладно прописати і імплементувати. І ми отримуємо такий дійсно комплекс законодавчих актів, який унеможливить тут вже просування проросійських наративів. Що робити з ОПЗЖ? Гнати з українського парламенту. В парламенті їм точно нема що робити. Я думаю, що з ОПЗЖ треба знайти аргументи, від яких вони не зможуть відмовитися, і щоб вони відмовилися від мандатів, зібрали свої валізи і поїхали в ті країни, де вони давно вже мають бізнеси, нерухомість, і де вони де-факто живуть. Тому я думаю, що це єдиний вихід – запропонувати їм спокійно виїхати протягом 48 годин, склавши мандати. Інших, скажімо так, очевидних юридично правильних методів на даний момент, на жаль, не існує. Але ті люди не вчора з'явились в політиці, вони точно відомі всім і всі їх діяння, тому я думаю, що є достатньо аргументів, щоб їм пояснили, що вони повинні залишити країну, в якій вони не хочуть розвиватися, не хочуть жити, і вони хочуть тільки мати тут фактично бюджет. Це єдине, що їх хвилює, бюджет цієї країни. Все інше, в принципі, їх не хвилює. Тому, якщо їх не хвилює, вони повинні їхати в ту країну, в якій їх буде більше щось хвилювати. Знову буде непопулярна відповідь, але я ж їх не боюся. Тих, хто покаявся і дійсно змінився, простити. Тих, хто зрадив, покарати. Думайте, розмірковуйте, вибирайте виключно український YouTube. Не вірте в чарівні перевтілення. Краще вірте в ЗСУ.